7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 10 днів перемир'я, а мир так і не настав. На Донбасі не вщухають обстріли з боку бойовиків. Напередодні вони 8 разів відкривали вогонь по українських позиціях, били з гранатометів, БМП та стрілецької зброї на всіх напрямках. Минулося без втрат. Наш кореспондент Ігор Левинок побував на позиціях морських піхотинців на Приазов'ї. Так, в течение дня, може, приходив 20 бить. Перемир'я? Про нього тут і не чули. Передові позиції українських морпіхів під Маріуполем. Неподалік окуповане селище Пікузи, колись Комінтернове. Саме звідти ворог накриває вогнем наших бійців. Хлопці розповідають, після оголошення хлібного перемир'я противник жодного дня не припиняв атакувати наші укріплення. Як тільки сонце починає садитися, починають прострілювати потихоньку, провоцирувати, щоб ми давали відповідь. Але ми на ці провокації не ведемося, і вони починають тоді підключати більш тяжелу артилерію, міномети, РПГ. Морпіхи просять нашу знімальну групу працювати на позиції якомога швидше. Смертоносна залізяка прилетіти може будь-якої миті. Військові певні, і з боку пікузів за нами пильнують найманці. Случай, не дай Бог, проведення боєздійснення, так у нас перемір'я, всі при цьому прострілюють, ми просто відходимо. Відходимо організовано групами. По одному два чоловіка. Група прикриття у нас виселена. Напередодні ворог брутально порушив усі домовленості. Бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Спостерігачі ОБСЄ цей обстріл не зафіксували. Сюди вони так само не приїжджають, не фіксують. Хоча це було перемир'я. Як би 120-й міномет у нас заборонений, а вони працюють. Морпіхи кажуть, того вечора найманці вболівали за збірну Росії, гучно волали, гатити з мінометів взялися після того, як росіяни програли. Футбол там теж, що вони дивляться, тому що там щось, коли їхні росіяни забили гол, то кричали, вони ж слышно нам було, як вони там победу гол. Ну, потім вони проіграли, і ми кричали. Хлопці розповідають, на тому боці днями відбулася ротація. У них пішла ротація, от якраз перед перемир'ям ми тут немножко їх поуменшили їхнє кількість, у них, виходить, пройшла ротація. У них убрали їхніх, появились навіть чеченці. Тож зброю наші солдати тримають на поготові, бо чергове перемир'я нічим не відрізняється від усіх попередніх. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер». Слідчий експеримент, що має встановити причини детонації міномета «Молот», проведуть завтра. Про це написав головний військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці в Фейсбуці. Рішення про такий експеримент Рівненський суд ухвалив напередодні. Нагадаю, 6 липня під час військових навчань на Рівненському полігоні рвонув міномет «Молот». Загинули троє бійців 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. Ще 9 були поранені. Не буде корупції, будуть гроші. Європейський Союз закликав українську владу активніше боротися з корупцією. Лише тоді Київ отримає фінансову допомогу. Це прописано у підсумковій декларації, яку сторони ухвалили у Брюсселі на саміті Україна-ЄС. Йдеться про 1 мільярд євро макрофінансової допомоги, а також 75 мільйонів від Європейського інвестиційного банку на підвищення безпеки доріг в Україні. Загалом очільники ЄС відзначили прогрес українських реформ, привітали закон про антикорупційний суд і наголосили, що чекають ухвалення поправок до нього. У резолюції є і чітка позиція Євросоюзу щодо російської агресії. У документі лідери ЄС вказують, що в лютому 2014-го Росія напала на Україну. Український консул зустрівся з Романом Сущенком у СІЗО. Про це повідомила дочка журналіста, незаконно засудженого в Росії. За її словами, попри 2 роки в слідчому ізоляторі, батько почувається нормально та подав документи на дозвіл телефонувати рідним. Уже за 2 дні, 12 липня, Роман Сущенко має зустрітися зі своїм захисником Марком Фейгіним. Нагадаю, 2 роки тому Росія звинуватила українського журналіста в шпигунстві. У червні цього року суд РФ засудив до 12 років колонії суворого режиму. Вирок зараз оскаржують. В Одесі стартували міжнародні навчання «Сібриз». Останніми роками до них підвищена увага, адже відбуваються вони в Чорному морі, де, за словами військових, ситуація вкрай напружена. Про що говорили на відкритті маневрів і хто братиме в них участь? Про це далі.
Крім США та України, вони головні учасники Сібризу. На навчання прибули військові з 17 країн, представники НАТО, а також партнери Північно-Атлантичного альянсу. На відкритті командувач ВМС заявив, ситуація у регіоні загострюється. Росія, за словами Ігоря Воронченко, фактично продовжує агресію в нашій економічній зоні в Чорному та Азовському морях. Тож здивований тим, що в Москві нервово реагують на американські кораблі в Одесі. Потрібно всі голові усвідомлювати той факт, що ми живемо зараз не в 18 столітті. Що Азовське, що Чорне море – це не внутрішні озера Російської Федерації. І диктувати нам умови, диктувати нам якісь позиції, рамочні якісь угоди – не світ. Маневри відбуватимуться на воді, під водою, у повітрі та на суші, на Одещині та Миколаївщині. Участь в них братимуть близько 30 кораблів, понад 20 літаків та вертольотів і 2000 військових. Особливість нинішнього Сібризу в тому, що всіма операціями міжнаціональний штаб керуватиме на відстані з корабля «Маунт Уітні». Саме він стане головною метою умовного противника. Вперше за більш ніж 20-річну історію навчань «Сібриз» ми привели в Одеський порт флагман 6-го флоту США – корабель «Маунтін Уітні». Сьогодні на його борт піднімуться 88 офіцерів українських ВМС. І це виводить навчання на абсолютно новий якісний рівень. Детальніший сценарій тренувань військові не розголошують. Відомо лише, що роль супротивника, який атакує штабний корабель, гратиме турецький підводний човен. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз Російської Федерації кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Це небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Навчання триватимуть 2 тижні. Перші кораблі іноземних військових флотилій вже швартуються у місцевих портах. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, новини, телеканал Інтер, Одеса. Колишній очільник британського МЗС Борис Джонсон пояснив причини своєї відставки. Усе виклав у відкритому листі прем'єрці Терезі Мей. За словами Джонсона, Британія рухається до статусу колонії ЄС, оскільки бере на себе певні зобов'язання, не маючи при цьому можливості впливати на дії Євросоюзу. Політик написав, що більше не міг залишатися в уряді, адже його погляди не поділяє більшість членів парламенту. Джонсон разом із міністром у справах Брекзиту Девідом Девісом, який теж подав у відставку, висловлювалися на користь гострого сценарію виходу з ЄС. Натомість Мей заявляла про намір пом'якшити цей процес. Зростає кількість жертв повеней у Японії. Уже відомо про щонайменше 130 загиблих. Десятки людей вважають зниклими безвісти. Дощі там не припиняються вже 4 дні. Рівень води піднімається так стрімко, що люди не встигають покинути свої домівки. Із наслідками стихії борються кілька тисяч рятувальників, пожежників, військових. Ці повені стали найбільш руйнівними в країні за останні 35 років. Тим часом синоптики попереджають, що до Японії наближається потужний тайфун Марія. Швидкість вітру в його центрі може сягати 70 метрів за секунду, а хвилі, ймовірні, до 12 метрів заввишки. В найближчу добу кількість опадів може становити до 350 міліметрів. Від великої води потерпає індійське місто Мумбай. Там не вщухають зливи вже 3-й день поспіль. Подекуди вулиці перетворилися на канали. У місті, де мешкають 18 мільйонів жителів, паралізовано транспортний рух. Люди не можуть дістатися роботи. Заняття у школах припинили. Чи є постраждалі від стихії, наразі невідомо. Синоптики прогнозують опади щонайменше ще на 4 дні. У Таїланді готуються до завершення операції з порятунку дітей з печери. Там заблокованими зосталися 4 підлітків та їхній наставник. За попередні 2 дні на поверхню вивели 8 хлопців. Нині вони на карантині, дітям надають медичну допомогу. За словами лікарів, їхній стан задовільний. Врятовані вимагають своєї улюбленої страви – свинячих шкірок. Проте, за словами медиків, дітям спочатку потрібно відновитися після 10-денного перебування без їжі, тож поки що замість свинини лише рисова каша. Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.